Мешканка Полог Яна Писарєва чекає на третю дитину. До цього народжувала у Пологівській лікарні. Каже, в рідному місті отримати медичний супровід було набагато простіше. Думаю, що треба зберегти родом у Пологах, чим їхати по Запорожжям чи Оріховам. Легше рожати тут, знати, що свій город, і тут хороші врачі були. Пологівчанка Маргарита чекає прийому у черзі жіночої консультації. Розповідає, що 16 років тому не мала жодних проблем із народженням доньки у місцевому пологовому відділенні. Дуже багато було породіль, в районі вдруг приїжджали. Ну, якби, а якщо екстрені роди, ну, то це взагалі, ну, не можна його закривати, не можна просто. Загроза закриття пологового відділення виникла не відразу, каже голова Пологівської міської ради Юрій Коноваленко. За його словами, на сполох почали бити ще до того, коли звільнились провідні акушери-гінекологи. Проаналізувавши минулий рік, після того, що з 400 дітей, які народилися, лише близько 200 народжувалися в нашому пологовому відділенні, це відразу поставило під економічну доцільність утримання відділення. За кошти НСЗУ сьогодні пологове відділення отримує навіть менше половини тих коштів, яких необхідно для фінансування. Тому проблема, вона є, вона очікувана, ця проблема, в зв'язку з меншою кількістю народжувань дітей. Депутатський корпус Пологівської міської ради готовий підтримати питання вирішення проблеми із комплектацією відділення фаховими співробітниками, каже Юрій Коноваленко. Зрозуміло, що від нас буде вимагатися забезпечення житлом. Ми готові при наявності, програму ми зараз готуємо вже, ми будемо відшкодовувати, там, наприклад, зняття квартири, оплату квартири, комунальних послуг, з тим, щоб люди могли тут бути і працювати. Проблема заключається в тому, що приїзд людини, він не вирішує проблему, тому що лікар-акушер повинен знаходитися практично в пішохідній доступності до лікарні, тому що пологи не чекають приїзду лікаря. Із 6 штатних акушерів-гінекологів один лікар досягає пенсійного віку і звільняється, а 2 лікарі попередньо звільнилися через зміну місця проживання, в тому числі і завідуючий цього відділення. Про це журналістам Суспільного розповів головний лікар Пологівської багатопрофільної лікарні Роман Кравченко. Раніше відділення надавало пологову допомогу жителям Пологівського, Гуляйпільського та Більмакського районів, де відділення пологові закрилися раніше, в зв'язку з тим, що була дуже мала кількість пологів, бракує кадрів, і були прийняті рішення раніше про те, що пологова допомога централізується до нашої лікарні. Але, на жаль, от сталося так. Такий складний збіг обставин, що сьогодні не маємо достатньої кількості лікарів, аби забезпечити повноцінну, якісну, кваліфіковану допомогу породіллям у цілодобовому режимі. Роман Кравченко показує умови та обладнання пологового відділення міської лікарні. Багато хто із наших місцевих жительок, які народжували, були задоволені цими умовами. Є 2 пологових зали, як на то вимагає вимога, є там обладнання для інтенсивної терапії новороджених, наявний висококваліфікований лікар-неонатолог, але, на жаль, от сталася, ще раз наголошую, така кадрова історія, що сьогодні залишилися без завідувача відділення і без того, хто може грати першу роль в цьому всьому процесі. Поки тривають пошуки профільних спеціалістів, пологівчанок скеровують народжувати до лікарень Токмака, Оріхова та Запоріжжя. У разі тривалої нестачі кадрів розглядається варіант перепрофілювання відділення під терапевтичне зі збереженням частини персоналу пологового відділення, додав Роман Кравченко. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.